Від інших країн ми поговоримо докладніше зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Пане Станіславе, вітаю вас. Добрий вечір, студія. От щойно в ефірі ми бачили матеріал нашої кореспондентки Тетяни Логунової про допомогу Німеччини для України. Тамтешнім політикам доводиться спростовувати закиди про недостатню допомогу. На вашу думку, чи такі закиди вони справедливі? Так, дійсно, ми бачимо зараз дуже багато точиться дебатів, як серед країн-членів Європейського Союзу, так і в Сполучених Штатах Америки. І бачимо, як дуже, скажімо, ті чи інші речі висвічуються так, як бачать окремі політики або політичні сили. І нерідко вони спекулюють на цьому, щоб, власне, скажімо, мати можливість представити своє бачення, ну і, власне, після цього пропонувати ті законопроекти, які, скажімо, є більш, скажімо, доцільними і для України в контексті допомоги проти російської агресії. Ми бачимо, що так, в Німеччині дійсно зараз теж багато точиться дискусій, як допомогти Україні, але поки що ми не бачимо, щоб серед німецького політику була якась чітка візія, і, мабуть, це також є частиною внутрішньополітичної гри ФРН. І, власне, тут можна провести певного роду паралелі з іншими країнами, зокрема і Сполученими Штатами Америки, де також ми бачимо дуже багато різних точок зору щодо того, якими мають бути пакети допомоги для України. Нерідко, скажімо, ця допомога бачиться або разом з іншими пакетами, як, наприклад, для допомоги Ізраїлю чи для, скажімо, вирішення внутрішньої ситуації в США, наприклад, на біля кордону з Мексикою. Ну і так само ми бачимо і це і в Євросоюзі, про який ми тільки що говорили. Тобто, фактично, ми можемо бути свідками того, що час від часу якісь внутрішньополітичні, скажімо, дискусії, дебати і тому подібне, вони, скажімо, ставлять питання під таким кутом, що, на жаль, нерідко Україна може стати такою собі жертвою цих маніпуляцій серед цих дебатів. І ми бачимо, наскільки це впливає на стан допомоги, і яка нерідко затримується, що також може мати, звісно, негативні наслідки, особливо враховуючи те, що Російська Федерація продовжує широкомасштабну агресію проти України, залучає такі ж диктаторські режими, щоб вони допомогли їй в цій війні, і що різко контрастує, власне, з усіма цими суперечностями, які відбуваються серед країн Західного світу. Але ж Німеччина в лідерах по допомозі України. Чи справедливо звинувачувати її, що вона допомагає недостатньо? Я не казав, що вона допомагає недостатньо, однак ми бачимо, що останнім часом дебатів щодо цього стає все більше і більше, і я не виключаю, що може повторитися така ж сама історія, як це має місце в США, тому що ми повинні розуміти, що Сполучені Штати також, вони надають, ну, напевне, левову частку допомоги Україні, і ми бачимо це по різного роду озброєння, і планується ще більше надаватися, але ми бачимо, що, на жаль, ці всі, скажімо, суперечки серед політиків і різні візії того, як можна домовитися і що потрібно нам надати, особливо коли потрібно проштовхнути якісь свої ініціативи. Тож, власне, фактично ми бачимо, як нерідко ця допомога стає, скажімо, завдяки дуже болісним компромісам між політиками. Тож, фактично, ми бачимо і в Європі є тенденція до цього, особливо враховуючи те, як дуже багато зараз відбувається приходу до влади різного роду непопулярних політиків для нас особливо. І, власне, коли вони змінюють ту парадигму допомоги Україні, яка мала місце протягом попередніх місяців. Ну, то оскільки ви вже згадали про ситуацію у Сполучених Штатах, то ми знаємо, що напередодні Сенат не виніс на розгляд законопроєкт про допомогу, зокрема, і нам. І Байден вже назвав це політичним шантажем.
Ваші прогнози до 15 грудня встигнуть проголосувати в обох палатах цей законопроєкт? Ну, дійсно, законопроект, який містить 61 мільярд доларів допомоги Україні, не отримав достатньої більшості в американському сенаті для подальшого розгляду. Усі республіканці проголосували проти, оскільки в пакеті не передбачено далекосяжного посилення міграційної політики. Провал стався попри дедалі драматичніші нагадування і попередження Білого Дому та особисто президента США Джозефа Байдена про те, що відсутність допомоги Україні стане великим подарунком для Владіміра Путіна і може коштувати Америці життя її солдатів у майбутньому, якщо Російська Федерація вирішить напасти на котрусь із країн-членів НАТО. Однак фіаско в Сенаті не означає остаточної втрати шансів ухвалити пакет коштів для України. Більшість республіканців у Верхній палаті Конгресу підтримують подальшу допомогу, але хочуть змусити демократів включити далекосяжні обмеження щодо політики надання притулку та продовжити будівництво паркану на кордоні з Мексикою. Наразі свідомо, що президент США Джо Байден заявив, що готовий підтримати на компроміс щодо питання міграції, але він не погоджується взяти Україну в заручники, як він сказав, щодо того, що він вважає крайніми вимогами республіканців. Однак, щоб до кінця року ухвалити відповідний законопроект, залишилося небагато часу, і оскільки, власне, 14 грудня Палата представників розпочинає різдвяні канікули, хоча робота Конгресу може бути продовжена, і тут варто послатися на певну позицію тих чи інших політиків, ну, зокрема, представник меншості в Сенаті від Республіканської партії Джон Тун заявив, що не бачить шансів ухвалити законопроект до свят, якщо вони, ну, тобто законотворці, не будуть там до самого кінця. Тобто, якщо зараз продовжиться робота, навіть якщо не буде прийнято до 14 числа, власне, цього законопроекту про бюджет на наступний рік, то є шанси, що вони все-таки будуть розробляти. І загалом тут варто зазначити, що лідери республіканців в обох палатах Конгресу дали зрозуміти, що не відмовляться від своїх вимог, але все ж таки з них багато говорить, що є підбадьорливими слова президента Байдена, як це, наприклад, зазначив Лінсі Грем, про готовність до компромісу. Отож, фактично, вони зараз найближчим часом будуть його шукати, і тому найближчим часом ми будемо свідками ще багатьох палких дебатів серед американського політикуму. Пане Станіславе, буквально кілька секунд лишається, але хотів все-таки спитати. Орбан зараз блокує там і наше приєднання до ЄС, і 50 мільярдів допомоги. На вашу думку, зможуть його дотиснути чи не зможуть? Тут також дуже специфічна ситуація. Варто враховувати, що Віктор Орбан, скажімо так, він має різні бачення по відношенню як до допомоги Україні, так і до її європейської та євроатлантичної інтеграції. Ну, тут варто зазначити, що в Брюсселі припускають, що прем'єр-міністр Угорщини хоче отримати 13 мільярдів євро з фондів ЄС для своєї країни, заблокованої через порушення верховенства права. Це зрозуміло, але я хотів би почути, все-таки, як ви думаєте, ти так чи ні? Коротко. Я думаю, що будуть болісні компроміси, але все ж таки, думаю, зможуть домовитися, і все-таки Україна отримає той пакет допомоги, який зараз запланований у Європейському Союзі. Дуже вам дякую за те, що приділили нам трохи часу. Я нагадаю, це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Дякую.